В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття» новини. В студії працює Марія Лукеї. Вітаю у цьому випуску. У посиленому режимі працюватиме Державна міграційна служба у день виборів 31 березня. 18-річний Олег Смагін отримав перемогу на чемпіонаті України із дзюдо. Під час виборів Державна міграційна служба на Закарпатті працюватиме в посиленому режимі. Про це сьогодні нашому телеканалу повідомила речниця ДМС в області Ольга Поштак. За її словами, у неділю 31 березня охочі зможуть прийти до міграційної служби за місцем реєстрації і за потреби забрати свої готові ID-картки чи вклеїти фото до паспорта, книжечки, якщо людині виповнилося 25 чи 45 років. Докладніше у сюжеті. Богдані 24. За 9 днів до виборів президента України у дівчини день народження. ID-картки вона не має. Користується паспортом-книжечкою. Паспорт свій, книжечку я не замінювала на ID-карту. Зараз, 22 березня, у мене буде день народження, мені виповниться 25. І от я не знаю, чи я встигну вклеїти ту фотографію, чи встигну замінити її до виборів, чи зможу піти на дільницю і проголосувати. Я так і планувала, що вклею просто нову фотографію і замінювати паспорт, книжечку на ID-карту я не планую. За законом, людям, котрим виповнилося 25 чи 45 років, потрібно впродовж місяця з дати народження звернутися до міграційної служби за місцем реєстрації. Адреса в Ужгороді, Православна набережна, 20. Пані Інна прийшла оформити ID-картку доньці. Сама користується паспортом-книжечкою. За 2 роки, у 45, хоче й собі зробити документ нового взірця. Я отримала, звичайно, тому що на той момент ще ID-картки взагалі не було. Плануємо ID-картку. Ну, якщо це новий документ і він більш зручніший, тобто там, виходить, можна зробити і за відбитками пальців, так я зрозуміла. І він буде зручніший, навіть в користуванні зручніший. За словами речниці Держміграційної служби в області Ольги Поштак, торік на Закарпатті оформили понад 50,5 тисяч ID-карток. Під час виборів у неділю 31 березня ДМС працюватиме в посиленому режимі. Охочі зможуть забрати готові ID-картки або за наявності вклеїти фото до паспорта книжечки, якщо людині виповнилося 25 чи 45 років. 31 березня наші двері будуть відчинені. І всі люди можуть звернутися, якщо, наприклад, саме прийшла ID-картка вже готова, і людина не змогла її забрати, або вона прийшла 30 березня, або 29 березня була доставлена до територіального підрозділу, то люди зможуть отримати вже готовий документ і звернутися саме в день виборів до міграційної служби. У людини, якій виповнилося 25 або 45 років, звернеться для вклейки фотокартки, наші підрозділи будуть зробити цю процедуру в один день, і людина зможе не втратити своє право і проголосувати. Якщо людині 25 чи 45, і вона не вклеїла нове фото у паспорт, він вважатиметься недійсним. Також не прийматимуть пошкоджені документи, розповіла Ольга Поштак. У день виборів можна буде проголосувати не тільки з паспортом-книжечкою, а й за ID-карткою. Сьогодні закінчується пільговий період оформлення машин на іноземній реєстрації. Про це розповіла речниця Державної фіскальної служби Закарпаття Алла Дацюк. 4 пости закарпатської митниці ДФС, які ви бачите на екранах, сьогодні працюватимуть до півночі. За словами Алли Дацюк, всі декларації, які подадуть громадяни для оформлення автомобілів до 12-ї години ночі 22 лютого, будуть відпрацьовані і оформлені у межах пільгової ставки. Закарпатець Лев Смагін повернувся в Ужгород після перемоги на чемпіонаті України з дзюдо. Проходили змагання в Сумах 18-19 лютого. Як хлопець готувався до чемпіонату, дізнавалися наші журналісти. Так, 18-річний Лев Смагін тренується майже щодня. До останніх змагань, котрі проходили в Сумах, готувався 2 місяці. У ваговій категорії було приблизно 40 учасників, точно число не повністю до 40. Я боровся з суперниками різних областей України, таких як з міста Києва, з Волинських областей, Волинської області, з Запоріжжя. Найважче було, мені здається, в фіналі, тому що це була напруга.
Дитячі Олімпійські ігри, чемпіонати України, збори в Чехії, Німеччині, Словаччині, Австрії – не весь список змагань, на котрих дзюдоїст здобував перемогу. У 2014 році став кандидатом у майстри спорту. Після Кубку Європи в листопаді 2017-го спортсмену присвоїли розряд майстра спорту України. Коли піде підготовка, я тренуюсь 2 рази в день. Це приблизно 10 разів на тиждень. Звісно, до є вагові категорії, до яких треба притримуватися ваги. Коли я готуюсь до турніру, я притримую вагу, харчуюсь правильно. Ну, а так я люблю поїсти. Впевненість та бажання працювати – головні риси, які допомагають юнаку досягати поставлених цілей, каже тренер та батько Лева Дмитро Смагін. Саме він привів 6-річного сина на перше тренування. Підтримує Лева і зараз на всіх змаганнях. По Україні? Ну, в Україні на всіх змаганнях супроводжую, а от за кордоном – не завжди. Та коли він на Кубках Європи, ми обов'язково дивимося трансляції, підтримуємо. Звичайно, часто переписуємося, даю йому поради. І так, буває таке, що він втомлюється. Та ніяких поблажок не даю. Тренується, як і інші спортсмени. У березні цього року спортсмен поїде на змагання в Дніпро. Зараз Лев Смагін поєднує 1,5-годинні тренування 6 разів на тиждень, навчання на юридичному факультеті та захоплення малюванням. Опади, посилення вітру та зниження температури прогнозують на Закарпатті. В гірських районах можливе налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. В низинних частинах області вдень завтра від 2 до 4 градусів тепла, розповів синоптик обласного гідрометцентру Андрій Золотарьов. В течение 23-24 числа протягом 23-24 числа в горах можливе пониження температури. Вночі до 12-17 градусів морозу, що стосується низинної частини, це Ужгород, Хуст, Берегово, Мукачево, то температура вночі в межах 6-8 морозу. З 25-го числа знову посилиться вплив західного антициклону, тому температури поступово піднімуться вгору. Влияння західного антициклону, тому температури потихеньку будуть піднімати. Змагання серед кухарів у приготуванні закарпатських страв «Королі смаку» відбудуться завтра в Ужгороді. Розпочнеться захід об 11-й годині у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Зараз для участі зареєструвалися 6 команд, розповів співорганізатор Максим Адаменко. Конкурсною стравою на першому такому заході буде голасли – угорське уха. На меті акцентувати на учасниках, на їх майстерності, відповідно, що потім або гості фестивалів, або містяни могли їх шукати, відповідно, хто там найкращий, де він тут на фестивалі знаходиться. Ну, а через їжу, звісно, просування території Закарпаття відбувалося і відбувається, тож ми цим заходом так само популяризуємо Закарпаття. Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 20:30.